Трапили у фотопастку. У лісі поблизу селища Цумань Луцького району зловили дубокрадіїв. Чоловіки незаконно зрізали дуби на території природно-заповідного фонду. Неподалік залишили бузи із затинтованим причепом та джип із підводою. Сума завданих збитків – понад 26 тисяч гривень. Посилює міру покарання за злочин на той факт, що дуби незаконно зрізали на території природно-заповідного фонду.